в Ukraine і відкриває його гурт з міста Києва Orionyx. Всім привіт! З вами гурт Orionyx. Ми дуже раді вітати вас на цьому телемарафоні. Ми дуже дякуємо Summer Rockfest за запрошення і сподіваємось, що ви в безпеці. Давайте разом допоможемо Збройним силам України, які захищають нас у цей важкий час. Зробити це ви можете за посиланням під відео. Давайте разом рятувати місто Суми, давайте разом рятувати нашу Україну. І давайте разом сподіватись і вірити в те, що дуже скоро ми з вами зустрінемось на концертах і будемо разом святкувати перемогу. Слава Україні! Пісня називається «Небо». Ви можете почути її в нашому альбомі під назвою «Heaven». Вона про чисте, світле небо, за яке ми зараз з вами всі разом боремося. Небо, на яке ми з вами заслуговуємо. Дякую. Вже спить.